починає з 20 числу суду до 22-30. Ми сходять таке мультимедійне представлення. Зажигаються лучі, там звук звучить. Конкурс, який номінація, який називається «Культурний центр «Український дом» на Європейській площі». Здесь в данном случае предложена третья премия. Это единственная, пожалуй, работа, где было предложено, что музей Майдана разместить в украинском доме. Не расчистить пространство от киосков, от всякого шума. Шановні друзі, сьогодні ми маємо можливість оголосити переможців конкурсу «Територія гідності». Півтора року тому події, які відбулись тут, на Майдані, привернули увагу всього світу. Найкращі сини віддали своє життя за того, щоб побудувати іншу країну. І дуже важливо, щоб ця територія відповідала духу і нагадуванням того, як українці прагнуть свого майбутнього, що вони готові боротись для того, щоб жити краще, для того, щоб наша Україна нарешті-решт стала сучасною європейською демократичною країною. Перша премія в третій номінації. Антон Олійник, Андрій Шуляр, Марія Пахомова, Сергій Ферлей, Олена Ораб, Олексій Пахомов, Дмитро Списівцев, Денис Матвієнко, Юрій Ігнатенко. Київ, Україна! Один диплом кому? Давайте, Антон. Поздравляю. Дерьмите, дерьмите. Спасибо. Оля. Да, пожалуйста, пару слов, ребят. Ура. Спасибо. Очень приятно. Удивлены. Украинский дом. Надеюсь, не случится, что мы его наконец-то построим. То состояние, в котором он есть, оно не допустимо. Надеюсь, нам это все поможет. Как вот, по сути, оно возможно.